Рік бика 2021 відступає і на зміну йому приходить новий 2022 рік тигра. Челайн пропонує вам здійснити екскурс у минуле та згадати, чим для Чернігівщини запам'ятався 21-й. Як і 20-й цей рік і, мабуть, багато-багато наступних стануть роками коронавірусу, але формат змінився. Якщо раніше ми боялися тих, хто приїжджає з країн, охоплених COVID-19, то тепер пандемія накривала. Попереджаю всіх про те, що це ще не пік захворюваності. Видозмінювалася. 95% людей, які захворіли на COVID-19, це штам Дельта. І била рекорди захворюваності та смертності. Вже перевищило самі високі показники попередньої хвилі. Також 2021 – це адаптивний карантин. На промтоварному ходять 5 чоловік покупателів, а їх забороняють. А жити, кормити сім'ї і дітей їм за що? Вони повинні працювати. Государство ж їм не платить нічого. Слово «працюється» нельзя назвати. Тобто після першого локдауну ще ми не отошли. Не отошли. А тут уже ввели такі зовсім інші умови, як би красна зона. Напівпримусова вакцинація і антивакцинатори. Виходьте сміло, ніхто вам не троне, вони просто пугають. Поняли? Нікого ще не оштрафували навіть за 2 роки, а ви боїтеся. Маски всім зняти. Рік, що минає, ознаменувався температурними рекордами. Взимку морозило, як ніколи. Зараз у нас аномально холодний період погоди. Середня добова температура повітря нижча за норму на 10-11 градусів. Влітку ж панувала фантастична спека. Рік бика був сповнений трагізму. Чернігівщина в траурі через жахливу ДТП на Менській трасі біля повороту на Брусилів. Смерть дітей від отруєння грибами. Через ковід його наслідки та інші причини йдуть життя відомі для області невікові люди. Юрій Паперний, Олександр Шило, Ганна Арсенич-Баран, Іван Маслак, Анатолій Мельник. У Чернігові розгораються скандали через можливе зґвалтування неповнолітньої на привокзальному ринку. 27 серпня до поліції надійшло повідомлення про зґвалтування дівчинки. А також жорстоке зафільмоване побиття та вбивство підлітками поліцейських. Запам'ятався 2021 і владними ініціативами. Завершення деяких із них чекає жителів міста та області в наступних роках. Так, це передпродажна підготовка 3 гектарів парку Ялівщина. Сьогодні над Ялівщиною загроза в тому, що поступові дії, незрозуміло з якими подальшими наслідками, можуть відшматовувати ділянки по контуру парка, тому що немає межі. Сьогодні ті люди, які зібрались, вони не байдужі до питань збереження парку. Будівництво підземного паркінгу під колишнім пам'ятником Леніну, нинішньою площею Героїв Небесної Сотні. Ви будете першим мером і, можливо, єдиним, який на площі Героїв Небесної Сотні побудує парковку. Можливо, це у вас таке бачення, увічнення їх пам'яті, що ви або їх зробите вище землі, або банально закопаєте під землю. На рівні області закривали школу-інтернат у Сновську, що спричинило протести. Ми вважаємо, що закривати не потрібно. Чому? Тому що, по-перше, діти, які перебувають в нашому навчальному закладі, задоволені своїм перебуванням. І, звісно, цього року жителі міста та області як ніколи відчули близькість кризи теплопостачання та бажання місцевої влади підняти тариф на тепло. За такими цінами на газ ми не зможемо забезпечити навіть навчальний процес. Якщо ми без перегляду тарифів будемо проходити опалювальний період, то думаю, що у грудні місяці у нас вже будуть проблеми із центральним теплозабезпеченням. Чернігівська влада знайшла спосіб економії. Батарея сьогодні вночі все, вилі взагалі холодні. У 2021-му Чернігівщина втрачала топ-посадовців і політиків. Втрачала по-різному. Одного заступника голови Чернігівської ОДА Савченка заарештували через звинувачення в корупції. А народний депутат України Антон Поляков помер за загадкових обставин. 206-й округ вже в 2022-му чекають перевибори, наближення яких вже відчули у 2021-му. І безперечно, Чернігівщина, як прикордонна область, цей рік гостро відчувала присутність агресивного сусіда. Можливе вторгнення Росії в Україну обговорював весь світ. Все можливо. Чому можливо? Ну, всі казали, що неможливо на Донбасі. Ну, і в Крим неможливо було.
забрати. А забрали, і війна ж почалася, вже війна йде. А тепер про позитив. Підбадьорював спорт. Так жителі Чернігівщини раділи за виступ збірної України на Євро-2020. Прокинувся від того, що кричать сусіди. Тому я думаю, що вся країна зараз повністю підтримує нашу збірну. Чиновники, представники місцевого самоврядування з усієї області показували свою фізичну готовність на спартакіаді. Подібні спартакіади надзвичайно важливі, тому що окрім депутатської роботи, людина ще повинна розвиватися всебічно. У році, що минає, на Чернігівщині відбули збори територіальної оборони. Територією Чернігівської області розпочались планові навчання з територіальної оборони. 119-та окремої бригади територіальної оборони. Вона розміщена на 6 локаціях. Важлива подія 2021 року – чергова зміна керівництва області. Для Чернігівщини це вже щорічна традиція. Так, замість вольової та ввічливої жінки… Ну, вимагайте, будь ласка, камеру. Тоді я попрошу вас покинути зал. Прийшла людина президента. Знаходжусь в вертикалі президента. Я людина президента. Це рішення президента. І прихильник місцевих. В області мають працювати місцеві заступники, які після того, як завершать роботу, вийдуть на вулицю і будуть дивитись людям в очі. 2021 – це рік медичних пертурбацій. Прийшло злиття двох дитячих поліклінік в один заклад, які, до речі, вже перейменовані в сімейну поліклініку. Зараз відбулося злиття стоматології дитячої і дорослої. І дійсно, абсолютно праві, вже відбулося злиття першої і другої міських лікарень. Чернігівський кардіологічний диспансер приєднано до обласної лікарні зі збереження персоналу та функціоналу. Ми його вже реєструємо як відокремлений структурний підрозділ Чернігівської обласної лікарні. Ми запропонували всім працевлаштування. Всім, без винятку. А згаданий титан медицини області цього року відсвяткував свій 70-річний ювілей. Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради. Ще один гігант, але вже освітньої сфери, Чернігівський колегіум отримав інше керівництво. Новим ректором став Олег Шеремет. Багато програмних моїх засад, вони саме ґрунтуються на співпраці органів місцевого самоврядування, місцевих громад. Чернігівські кадри здобули і міністерські портфелі. Новим міністром економіки стала Юлія Свириденко. Наступного року в Чернігові біля політеху почнуть будувати льодову арену. Розміщуватись арена буде ось безпосередньо на цьому місці, починаючи від зеленої зони по паркан і виходити сюди. Тут буде знаходитись стоянка, сама арена буде розташовуватись тильною стороною до політеху. А вишенькою на торті року, що минає, стала готовність майже повноцінно святкувати Новий рік на площі.